Проведення форуму ініціювали депутати обласної ради. Його учасники зібрались, щоб заявити про свою позицію та звернути увагу на проблеми у вугільних регіонів. От їх роботи залежить наповнюємость місцевих бюджетів, реалізація програм розвитку, содержання медицинських учреждень і учебних заведень, об'єктів культури, а також будуть ли зарплати працівників бюджетної сфери или не будуть. У форумі взяли участь майже 200 чоловік. Народні депутати, колишні міністри вугільної промисловості, представники вугільних підприємств Донбасу та Львівсько-Волинського басейну та їхні колишні керівники. Присутні зазначили, що підтримка вугільної промисловості удвічі важлива, бо вона поєднана з іншими галузями. У форумі взяли участь і представники Красного Луча. Ці проблеми мені знайомі, це не платежі в соціальні фонди, і тим більше у нас не виплачувалися, имеются долги по платежам, налог с физлиц объединением. Я хотел этого форума, хотел вот именно того, как оно есть на самом деле. И этот форум я бы назвал форумом правды. Положение дел сегодня на угольных предприятиях. Нам надо поднимать свой Донбасс, нам надо добывать уголь, кормить семьи и жить здесь, в этом городе, в своих городах и в своей области. Вот это единственная цель. Обговорення теми продовжилось ввечері під час телемосту «Твій вибір». Людей цікавили проблеми приватизації шахт, безпеки на підприємствах, робота незаконних копалень та виконання закону про соцстандарти. Олена Тарасенко, Віталій Чурбаков. Новини телекомпанія «Луч».